Від нашої Чернігівщини в ліквідації Чорнобильської катастрофи брали участь 17,5 тисяч ліквідаторів. Це військовослужбовці 1-ї гвардійської армії, це військовослужбовці льотного нашого Чернігівського авіаційного училища, правоохоронні органи, 2 загони міліції, 2 загони пожежної охорони і загін об'єднання «Хімолокно». Висаджуємо Черемхову алею, алею пам'яті і тим, хто пішов життя, і тим, хто ще живий. Пам'яті чорнобильців, які брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Я хочу від душі побажати вам, шановні мої побратими, міцного здоров'я. Хай Бог допомагає вам в житті, благополуччя вам. Наша алея, Чорнобильська алея, Черемхова алея буде прикрасою для всього нашого міста та гостей, які прибувають в старий наш Чернігів. Ми саджаємо сьогодні цю алею не як це очередне шоу, акцію, а це дійсна шана, повага для живих і пам'ять для померлих.